Всем привет! Мы идем уже по нутрякам. Мы думали, что надо когось уже другого шукать. Ну, сегодня уже вечер, у нас часа 4. И позвонили нам, что уже можно продать. Мы сейчас идем. Тут у нас ось музыкалка. Вон котельня топится. Мы вон взяли санки. Повезем, як короля его на санках. Так вот. Ось котельня, що топе того музикалку. Ось так вот. Нам іти туди метрів десь 300, менше десь даже. Зараз я поставлю музику, як ми будемо йти. Ось ми вже купили такого нутряка, 5500, важить. Такий ось. Зуби яркі-яркі. Так тут поросям займався, це год держав, дуже здорове, 250 кг, де порося викормив. Сам же, кожен день, то у нас. Ми зараз повеземо його додому. Наш мальчик, ми на всякий случай провірили його. Їде він, він кайфує. Правда, він такий неприучений, мої, як ви знаєте, вони приучені, до рук лізуть. А цей ще тікає, ну будемо його приучати. Красавчик такий їде. Погодка у нас красива, сьогодні плюс 4 було. Ну вже десь, мабуть, холодніше, десь, мабуть, 0 зараз. Так от. Їде наш мальчик. Ми, звісно, хотіли, тобто я хотів різноцвітного купити, але не було. Я спрашував, не було. Он дідусько каже, що різні будуть. Ну так, да, у нас теж був самеджі чорний, а самка ж була, оце, як ви знаєте, сіра оця. І родила шоколадних, тільки не умерли чогось. Оце у нас точно такий самець був, тільки він великий був. Ну цього ми теж відкормимо, буду його кукурузою кормити поначалу. Тож видно, що воно якесь худеньке. У нас там жира більше, ніж того, більше, ніж м'ясо. Ви написали в коментарі, що можуть не злучитися. Звісно, можуть не злучитися, якщо жирні. Зуби яркі-яркі вон у нього. Нам зараз йти сюди попрямую, тоді повертати, тоді обратно йти. Я ще додому прийду, вам кроликів покажу. Так от. Все, виїхали ми. Що ти кажеш? Займо заїдемо до папки. Ну, на роботі ж. Ти йди, а я заїду сам. Ладно, зараз поїдемо до мого папи, заїдемо і тоді повеземо його додому. Погнали. Наш самець ось сидить в клітці, зараз його випускатимемо. Наші дами ось сидять. Я просто у них ось вичищав тут. Ну як вичищав? Нового сінця приніс, йолочок понакидував.
Ну так, по мілочах. І зараз принесу самця, спочатку його хочу випустити, а потім вже дівчаток. Ну що ж, поїхали. Ось ми вже його сюди перенесли, зараз будемо його випускати туди. Він нас гаркається. Ну що ж, поїхали випускати. О, пішов під юлку. Да. Пішов ось наш мальчик. Зараз пустимо до нього дівчаток. Ну, він голодний, навіть, як собака. Да. Та й не худий, диви, який. Зараз ми, коли наших випустимо, зравнить який. Наші жирні, а він взагалі худий. Як тобі нутрія? Так хороша. Угу. Правда, худенька. Таку клітку ми принесли, його треба й віддати буде. Цю клітку. Зараз будемо випускати оцих наших дівчаток. Ну що ж, поїхали. Нашу дівчинку чорненьку. Ну що, зараз подивимося, що вони тут роблять. Починають нюхати, а той голодаючий, йому якби поїсти. Що самець боїться, чим самка. Ладно, зараз цих поперекидуємо. Так, що, поїхали? Так, і велику зараз кидемо. Велика кілограм 10. Та, навірно. Я з руки витримав мішком. Снюку перепиляєш та витягнеш, по ній вилізти. І не б'ються нічого, самець голодний страшне. Та голодний. Глаза на воду. Угу. Вони взагалі дівчатки ще не боються, а самець. Мені кажеться, все буде нормально. Курочки ось слухають. І ці починають шипіти. Дивіться, мавка почала шипіти. Чогось драка, дивіться. Як ви і казали, треба спочатку самця було кинути. Як думаєте, що робити? Всі нервні. Велика почала його бити. Самець за нею підігрує, а він почала б'є його. Зараз треба двері закрити. Почали кричати страшне. Дивіться,
СМС підігрує, вони починають. Блін, де моя палка? Розганяти їх треба. Де я палку свою дів? Це він підігрує до них. Вроді би успокоюється. Дивіться, він голодний страшний. Зараз думаю, зернечка моїм дати. Я не знаю, що це на них знайшло. Це вони так приймають чи що. Зараз наберу їм зерна. 30 минут. Ми думаємо, зараз отут йому зробити зараз. І щоб він отут жив сам. Ну тоді поки що плани. Короче, девочки уже даже начали между собой биться, все в трёх начали биться даже. Вот так вот. Будем продолжать следить. Прошло десь 2 часа, як він тут. Вони ссоряться вже между собой. Дивіться, що вони роблять. Ссоряться между собой вже. Оце оці двоє вони... Не ссоряться, а ота ссориться, тому що вона з ним якось більш-менш подружилася. Це курочки ось тут сплять. Ми взагалі зробили, дивіться, зараз покажу. Оце отакий ось домик зробили для самця. І досі його не кидали. Я його не кидатиму. Напишіть ви в коментарі, як ви думаєте, кидати його чи ні сюди. Якщо напишете кидати, то я його кину, якщо ні, то не кину. Якщо більше половина буде за те, що кидати, то я його кину. Ну, так. Мене вони вже теж не слухаються. Я думаю, ну тряк хай тут буде. Ну, отак от. Хочу, то кому понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока. Пока.